Учні 7-11 класів 2-го Хмельницького ліцею математичний квест розпочали з математичної руханки. У квест грають не всі знайомі між собою ліцеїсти, розповідає 11-класниця Анастасія Чорна. Чесно кажучи, мене не поставили до відома, хто входить до складу нашої команди. Зараз побачимо. Про себе каже, з математикою товаришує, тому команду не підведе. Я відмінниця в цілому, і з математикою в мене також все доволі таки непогано. Гру організувала громадська організація «Центр досліджень і консультацій». Її менеджерка Вікторія Пархомець розповідає, у цьому ліцеї одразу схвалили пропозицію провести квест. Шукаємо активних вчителів, які не просто ходять на свою роботу, а які дійсно намагаються дати дітям більше, ніж вимагають їх посадові обов'язки. Учителька математики ліцею Наталія Никитюк – ініціатор проведення квесту в ліцеї. Вона каже, ідея їй сподобалася, а от які будуть завдання, вона й гадки не має. Їх готували організатори. Математика – це логіка, тому я думаю, що тут буде більше логічних завдань. За її словами, вона 30 років викладає в цьому навчальному закладі алгебру і геометрію і вітає будь-яку ініціативу, яка мотивує вивчати точні науки. Плануємо відкрити профільний математичний клас. І вже багато є бажаючих. У 4 командах по 4 ліцеїсти, кожен з яких мав виконати за визначений час 16 завдань. Софія Малахова перше завдання здає завчасно. Каже, було неважко. Дроби, там віднімання, додавання дробів. Ця дівчина, як і Анастасія Чорна, внутрішньо переміщення, яких у школі, каже вчителька, чимало, і почуваються ці діти в новому середовищі добре. Вони кажуть, що наче вони навчалися в нашій школі постійно. Обов'язковими умовами цього квесту була участь у ньому дітей ВПО та допомога членам своєї команди. Як каже Вікторія Пархомець, це для соціалізації внутрішньо переміщених осіб. У громадській організації «Центр досліджень і консультацій» реалізується кілька проєктів для навчання, працевлаштування і соціалізації ВПО. В тому числі й такі активності для школярів, каже проєктна менеджерка Ірина Білявець. Це популяризація таких складних наук, як математика, фізика, хімія. Діти розв'язуються такі завдання, вони так ідуть поетапно і отримують такий довгоочікуваний ключ. Ключ до свого успіху і до перемоги. За її словами, такі квести менеджери готові проводити в усіх навчальних закладах громади. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.